Контрреволюція не може відбутися тоді, коли революція відбудеться на 100%. Революція, якщо ви заглянете в будь-який політологічний словник чи енциклопедія, це є засадниче, кардинальне перезаснування дійсності. Якраз цього і не відбулося. Революцією була ленінська революція 100 років тому. Вони з царату перейшли на більшовизм. Це було повністю перезаснування зовсім іншого життя. У нас, на превеликий жаль, цього не відбулося. І ці фасадні зміни, заміна прізвищ, це, повірте, не є революцією. Тому ми цілком логічно прийшли до контрреволюції. І ось такий шлях ми пройшли. Від Дніпра, який першим повстав проти Путіна, ми прийшли до Дніпра, на якому на окрузі перемагає людина, яка демонстративно не буде ставати під час вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Ось цей шлях ми пройшли від того, як вони вибрали Україну, до того, як вони вибрали тварину, яка цю Україну зневажає. Шлях в 6 років. Або не було революції. Річ в тому, що в нашій країні на передній план вийшли люди, які не хочуть піти від Росії. Все ж дуже просто. Вся війна впирається в це питання. Ви хочете назавжди вийти з руського міра? Піти від Раші? Зробити повний розрив з тою чорною дірою? Чи ви все ж таки хочете бути, якщо не в ній, то так біля неї, під нею, десь так біля ніг? Ось на цьому і вся драма моєї країни полягає. Я би казав, не боятися великої кількості тих непритомних, тому що вони – це жиле. А всі нормальні люди – це стріла. Як би багато не було жиле, стріла – це легко долає. І тепер дивіться. Порошенко казав, що він війну закінчить за кілька тижнів. Обрали його за цей абсолютно брехливий меседж. 6 років. Зеленський пообіцяв, що він домовиться теж, до року часу він домовиться. За цей брехливий меседж теж обрали. В випадку Зеленського ми взагалі маємо унікальну ситуацію, коли президент України вдивляється в очі Путіна і бачить там любов і мир. Я хочу сказати, що Володимир Олександрович мав би не в президенти йти, а в офтальмолога. Окуліст недороблений, він в очі вдивляється. Замість того, щоб бути головнокомандувачем своєї країни на 6-му році війни, він вдивляється очі, він вивчає, розумієте, основи офтальмології. І вони ніяк не можуть зрозуміти ні той перший, ні теперішній, що Росія сама вирішує, коли стріляти, коли нападати, як діяти. Ти не побачиш в тих очах нічого, зрештою, що можна побачити в тих поросячих очах старого КГБшника. Вона сама вирішує, як діяти. І тому, коли мене вчора чи сьогодні колеги з Укрінформу запитали, таке питання поставили цікаве, чи станеться 6-річна війна 7-річною? Я відповів те, що я зараз хочу теж сказати. А ця війна назавжди. Тому що допоки на карті світу є оця чорна діра, Мордор під назвою Росія, доти ми завжди будемо воювати за свою Україну як антиросійський державницький проєкт. Я сто раз це буду повторяти і наголошувати. Ми завжди можемо бути синьо-жовті незалежні. Але якщо ми будемо проросійські, то нас нема. Тому Україна може відбутися лише як антиросійський проєкт. І це повинні зрозуміти ці люди, які усталі, яким подавай мир під кремлівським путінським соусом. От таким людям я хочу сказати, йдіть під 3 чорти.